тут бачимо людей, котрі кожного дня роблять свою справу, роблять її дуже добре, і цю справу дуже часто ніхто не помічає і не придає їй цінності. І ми вирішили, що це неподобство, і люди повинні знати тих героїв, котрі сьогодні створюють історію, котрі допомагають країні з гідністю пережити ці часи і вийти з неї переможцями. Люди дуже різні, люди створюють дуже цікаві проекти. Вони не чекають, поки прийде держава, фонди, якісь люди, хтось прийде і зробить їх там щасливими. Вони самі беруть на себе відповідальність і роблять свою справу. А мне все-таки по возрасту уже скоро будет, вот, через полгода 90. Я уже еле-еле, я говорю, никуда не поеду. Вот тут уже, говорю, мой последний приют, никуда. И так и осталось там. А оно бабахает, и вот ни дня, ни ночи нет. Очень сильно отговаривали не ехать. Ну, я решила, и не жалею, что это самое, что поехала. Слава Богу, все нормально, все хорошо, все. А дальше будет видно. Волонтери привезли, під вогнем, під обстрілами волонтери вивезли. Дуже важко їхати. Поки нас привезли до Дніпра, 12 годин ми їхали. І увага, і за нами ухажують добре, дуже добре. Я тільки не знаю, як би, щоб віддячити людям. Мы здесь занимаемся тем, что мы забираем людей из горячих точек, даем им уют, еду, кров, купаем их, делаем для них все, чтобы они забыли максимально о том горе, что с ними приключилось, и были в уюте. Они бывают перепуганные, бывают в шоке с того, что они смогли вырваться, и у них, знаете, такая паника и тремор может быть. А есть люди приезжают уже как бы привыкшие, бывают спокойные приезжают. Все по-разному. Приходим сюда с улыбкой и стараемся сделать людям позитивное настроение. То бишь у нас здесь бывает и живая музыка, мы приносим гитару, играем, а также просто живое общение, поддерживаем людей. На данный момент я здесь, потому что меня еще не призвали, и пока что я не могу туда пойти. Так бы я давно был на передке, то бишь для меня вариант один. Либо помогать людям, либо идти защищать Родину. Если людям нужна какая-то реабилитация, у нас есть специальное оборудование, тот же вертикализатор, если человек плохо ходит. Либо специальный столик, чтобы после инсульта там разминать руку, чтобы нормально восстановить моторику. В основному в нашу роботу майже входить все. Ми підтримуємо життєдіяльність людей, які в нас знаходяться, їх евакуюють з гарячих точок, саме зі Сходу, як ви вже знаєте, як вже раніше вам сказали. Ми дуже багато що для них робимо, і годуємо їх, і змінюємо там нижню білизну, змінюємо памперси, якщо це потрібно, і купаємо, миємо, обтирання, все, що їм необхідно. І ліки також, ліками їх забезпечуємо. Всім необхідним, що їм треба. Найважливіше те, що я можу хоча б чуть-чуть це допомогти своїй країні. Це найголовніше, я думаю, в даний час. І враховуючи ситуацію всю, що відбувається в Україні, то я думаю, що кожен може зробити такий внесок, хоча б мінімальний для своєї країни. Навіть не маючи якихось там грошей, наприклад, зробити, хоча б фізично допомогти чимось.
займаюся організацією харчування. Та з початку військової агресії з лютого місяця ми займаємося організацією і наданням послуг з харчуванням на волонтерських засадах. Співпрацюємо з благодійним фондом Глоба-22 і надаємо харчування саме і в цьому центрі. З початку нашої волонтерської діяльності ми вже приготували більше 200 тисяч порцій. Саме для цього центру ми в день забезпечуємо триразовим гарячим харчуванням в середньому десь 50 людей на день, тобто це десь 150 порцій на день. Приехали мы в этот центр 10 мая. Я здесь помогал, потому что за женой ухаживать. И так помогал санитарам. И потом, значит, Ольга Валерьевна предложила мне остаться в этом центре. Помогаю старикам. Ну а кто им поможет, кроме нас? Ну, поехал бы я куда-то за границу там, или еще куда-нибудь. Сидел бы, отсиживался. Ну, надо же, кажется, помогать людям. Потому что попадают в такие ситуации, что некому помочь. Связался с волонтерской организацией, и меня привезли с Никополя под обстрелом, будем так говорить. Очень хорошо относятся, и условия здесь отличные. Я вам должен сказать, что просто даже не ожидал. Это временный пункт для переселения, людей с инвалидностью. Тут просто не ожидал, что такое отношение будет. Здесь спокойно, нормально кормят, нормально относятся. Ну что еще? Продюсери, з котрими я працював до того, запропонували зняти фільм. Ну і ось я приїхав місяць тому, і ми почали знімати фільм про евакуацію з моменту, коли людей забирають з квартир, та до моменту, коли вони потрапляють вже на якесь постійне місце проживання, чи в Україні, чи за її кордонами. Ідея в тому, щоб якось прослідкувати за усіма стадіями цієї подорожі. Це про те, коли в тебе нема контролю над своїм життям, не тільки якесь планування довге. Ти не знаєш, в тебе нема контролю над сьогодні. Ти не знаєш, де ти опинишся, ти не знаєш, що ти будеш їсти, чи буде в тебе ліжко, чи буде в тебе можливість сходити в туалет. А ось ці маломобільні люди, чому вони зацікавили? Тому що вони в нормальному стані, не під час війни. Вони найбільш якісь вразливі, незахищені. Для них це набагато складніше, ніж для нас, здорових людей. А у стані війни для них цей переїзд, навіть якщо він логістично досить короткий, це для них дуже великий стрес, і вони дуже по-різному на нього реагують. Хтось замикається на собі, становиться таким дуже егоцентричним, а хтось навіть, сам будучи, незрячою людиною, котра не може ходити, намагається допомагати якимось своїм сусідям по палаті, і це дуже якось інспірує, дуже вражає. Це може бути таким прикладом, взагалі універсальним прикладом, як вести себе у ситуації якогось іспиту. So I came to help in any way that I can. And I've only been here. Я приїхав сюди для того, щоб допомогти тим, чим зможу. Це вже не перший мій приїзд сюди. Я вже був тут і намагався допомогти тим людям, які потребували моєї допомоги. Допомогти дістати ліки, допомогти людям, які не можуть нормально пересуватися, вийти на прогулянку.
допомогти в таких звичних речах, як, наприклад, підштовхнути візок чи просто переміщуватися по центру. Саме в цьому центрі ми можемо побачити, що є багато людей, які потребують саме допомоги, як волонтерських організацій, так і допомоги з боку звичайних людей. Тому це було просто наше бажання приїхати і допомогти. Мы почти 3 месяца волонтерили, то есть за свой счет. Или те люди, которые приходили сюда, они тоже, у них был порыв души, они работали здесь бесплатно. То есть они обслуживали людей, которые сюда приезжали, они кормили, они приносили вещи, которые нам нужны были. Это все было бесплатно. Но в любое волонтерство, оно в итоге когда-нибудь заканчивается, люди захлебываются от бытовухи, потому что детей кормить надо, коммуналку платить надо, какие-то вещи покупать надо, деньги нужны. Все равно нужно искать работу, за которую будут все-таки деньги приходить тем, кто здесь работает. Поэтому волонтеры закончились очень быстро. То есть нас хватило на 3 месяца. Дальше. Что делать дальше? Люди приходят на работу. Для того, чтобы они работали, им нужно платить. И вот как раз проблема даже с фондами, работая с фондами, проблема в том, что они готовы нам поставлять все, что угодно. Машинки стиральные, кухонную утварь, постельное белье, там, даже те же тренажеры, но не платить зарплату. – 24 марта постоянно идут люди, в основном пожилые, из завалов. Тут завалы, обстрелы, из подвалов люди. И все это время такие истории смотришь, слушаешь. Такого быть не должно. Потому что самое тяжелое — это вот люди с инвалидностью, пожилые люди, которые чувствуют свою беспомощность, не могут никуда деться из-под обстрела. Это очень страшно. Много очень разговоров шло, да, тогда как принимают, мол, громады, плохо принимают беженцев, не знаю. У нас до сих пор приходят, приносят какие-то сладкие вкусности, разговаривают с пожилыми женщинами, мужчинами, помогают, вывозят в парк погулять. У нас рядом сквер. Нам необходим котел. Вот мы сейчас ищем спонсоров. Котел специальный, который поддержит нас в случае аварии. Где-то в течение недели, 2 или даже месяца, чтобы работал котел, было отопление в обоих корпусах, потому что на сегодняшний день мы не знаем, да, как будет дальнейшая обстановка. Океан Добра – це єдина організація, яка взяла на себе таку відповідальність. Це дуже велика відповідальність, бо догляд за маломобільними людьми – це відповідальність від початку, як вони потрапляють, тобто від якихось таких самих простих процедур, тобто супроводити до душу, зробити їжу, і до висококваліфікованих медичних послуг, які Океан Добра має розпізнавати, що такі послуги є в потребі у людей, і залучати медиків. Тобто це з одного боку важка робота, така фізична, да? З іншого боку це робота, яка потребує певної кваліфікації, щоб розуміти, що з людиною відбувається. І кажучи про те, що в Україні взагалі немає, вона не розвинена ця сфера допомоги літнім людям, допомоги маломобільним людям, вона таки розвивається зараз. Таких організацій небагато. І Океан Добра в Дніпрі, я думаю, що одна з небагатьох, яка взялась і відповідає зараз сьогодні.